Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті доріг між селами Бедриківці-Добровляни Чортківського району. За попередніми даними, 69-річний водій автомобіля «Део Сенс», житель села Бедриківці, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу автомобілю «Фольксваген Пасат». Унаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди обидва водіїв транспортних засобів та три пасажири автомобіля «Део Сенс», серед яких один неповнолітній хлопець, отримали різного ступеня тілесного ушкодження та госпіталізовані до лікувального закладу. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.